І ми так не робимо. Борис, що ти можеш сказати з приводу цього? Не видно нормально. Ну ще сьогодні в обід, це був чийсь будинок. Можливо, тут навіть і хтось жив. А зараз це вже згарище. Прилетіла мінометна міна з Донецька. Будинок загорівся. От навіть зараз міни досі продовжуються. Вже приблизно третю годину йде мінометний обстріл з села Піски. Отаке перемир'я, отаке припинив вони.